Ну, а ми тим часом отримали результати екзитполів на сьогоднішніх виборах міських голів. У Києві опитування проводив Комітет виборців України. І за їх даними, переміг Віталій Кличко, в нього майже 72% голосів. У Борислава Берези трохи більше за 28% голосів. У Дніпропетровську опитування проводив ФОМ «Україна». За їх даними, переміг Олександр Вілкул, у нього 50,7% голосів, у Бориса Філатова 49,3% голосів. В Павлограді, де були дуже скандальні вибори, екзит-кол проводив Київський міжнародний інститут соціології, КМІС. За його даними, там перемагає представник опозиційного блоку Анатолій Вершина. В нього 55,5% голосів. Ну, а Євген Терехов з «Укропу» набрав 44,5% голосів. Той же інститут соціології КМІС проводив опитування у Львові. І за даними екзитполу, у Андрія Садового 61,5%, а у Руслана Кошулинського 38,6% голосів. Ну, ось такі результати ми маємо на цю годину по містах. Результати екзитполів по виборах мерів. На прифронтовій території, на жаль, новини з української сторони надходять дуже повільно. Адже до цього часу там немає ані вибору газет, ані українських телеканалів. А от російські сепаратистські працюють цілодобово і з прекрасною якістю. І це при тому, що в Україні для протидії російської пропаганди створено спеціальне міністерство інформаційної політики. Ось що розповіли нашим колегам з програми «Дістало». Давайте послухаємо. Живемо ми на Україні, і у нас повний голод об Україні. Мы смотрим российский канал, ну, всю ложь, слушаем, от того, что нечего делать. Ну, обидно за державу, почему, находясь на Украине, мы не можем смотреть украинский канал. А хочется украинское телевидение. Оно тошнит российское телевидение. У Росії ж з інформацією про Україну взагалі катастрофа за останні тижні. Там розгорілося ціле полювання на все українське. Заарештовано директор української бібліотеки, вислані лідери громадських організацій. Хто ж роздмухає цю ненависть? Наша Лариса Задорожна вирішила сама з'їздити в Білокам'яну і поговорити з простими людьми. Спеціальний репортаж програми. Одним потяги курсують до російської столиці. Декілька скасували, ті, що залишилися, йдуть переповненими. Там лучше платять. В Україні нічого робити. Це Київ, Москва. Переживання, звісно, є, але я думаю, що все буде добре. Українці хвилюються, чи будуть проблеми в Росії. Росіяни переживають, що може бути з ними в Україні. Розговор є про те, що дійсно для того, щоб виїхати на Україну, потрібно отримати либо приглашення, либо зайти в міграційну службу. Політика, вільне місце, хочеш не хочеш, перекидається і на цей київський перон. Авіасполучення припинено, автомобілі дорого, залізниця чи не єдиний спосіб сьогодні добратися до Москви. Будь ласка. Шановні пасажири, в зв'язку з проведенням антитерористичної операції значно зросли ризики виникнення надзвичайних ситуацій. З цієї мінорної ноти починається будь-яка українсько-російська подорож. У народу дуже багато їде, тому що нету самолітів. 25 жовтня Україна і Росія написали нову сторінку своєї спільної історії. Одна для одної закрили повітряний простір. Можна буде ще візи ввести, буде ще удобніше становитися. Все удобніше і удобніше. Білети вже.
пасажиропотік збільшився. Добавили потязів вагонів, 5 додаткових вагонів. У провідників московського потягу внутрішнє правило – про політику не говорити навіть своєму купе. Зачем накаляти обстановку? Але якщо ти сам не цікавишся політикою, тебе можуть зацікавити нею. У плацкарті, якщо лаються, то чути уже всім. Що може бути такого, що якщо людина вивчить лексикон російського язика? Тут нічого такого тяжелого немає. А що такого, якщо вивчить український язик? Нічого такого. Вот именно. Я не говорю. Они против украинского языка всегда были. Никто не против. Ну как это не против? Ну что вы мне рассказываете? Москва зустрічає хмарами і акордами російського гімну. Ще піснями про Сибір Ілліча. І такими ось мілітаризованими дитячими майданчиками з гарматами, літаками, системами залпового вогню. У переходах метро на вас дивляться Путін з Медведєвим і Сталін з Хрущовим для тих, хто ностальгує. Життя сантехніка Михайла вже 10 років проходить у цьому підвалі. Номер стандарт для більшості українських заробітчан. Тут як бездонна бочка, скільки не залізе, тільки все сюди вміщається. В Росії живуть понад 2,5 мільйонів українців. Назад повертається мало. Михайло додому у Львів їхати також не збирається. Бандерівцями називають? Називають. А мені пофігу. Навіть тут на домі ходить, тут здоров Бандери, здоров цілого. Ну, доброго дня вам. Росія закручує гайки мігрантам. Вільне перебування закінчується. До 1 грудня усі українці мають прийти до міграційної служби. Більше 600 тисяч на сьогоднішній момент є нарушителями режиму перебування. Уточняти статус треба йти на околицю Москви. Тут збудовані цілі ангари для реєстрації мігрантів. Зарплати, я можу так сказати, 500 тисяч доларів. Щоб отримати дозвіл працювати в Росії, треба заплатити 60 тисяч рублів. Це майже 1000 доларів. Після цього отримуєш так званий патент. Кожен місяць треба платити 4 тисячі податку. Все, щасливо. Після 1 грудня Росія очікує масова хвиля депортації українців. Рейди, полювання на мігрантів зазвичай проходять так. Двигаємо сюди по 5 чоловік. Це як доски складують, розумієш, по 5 штук. А ще отак. Видавлювати, витискати з Росії мігрантів трудових українських для того, щоб дестабілізувати в Україні ситуацію соціальну, політичну. Його вже видавили. Лідера української діаспори Москви зняли з потягу. Повідомлення, яке я отримав на кордоні, де мені було заборонено в'їзд на територію Російської Федерації. За ще російською звичкою він вмикає російські канали. І знову тут про Україну, цього разу про мігрантів. Завсігдатаї. Олійник, Левченко, Олена Бондаренко буває. Допомагають російським телеканалам, ура, політологам, як я їх називаю, вести антиукраїнську політику. Люди, которые сегодня частично вернутся в Украину, наконец-то поменяли в Украине власть. Тепер Віктор живе по київських друзях. З однією сумкою навіть речі з московської квартири взяти йому не дозволили. Ну що, мамочка, поздравляю на українській землі. Із Москви терміново вивозить родину. Учора мені дзвонили з першого каналу і питали, чи я хочу повернутися жити в Москву, в Росію. Я сказав, що ні. Російська глибинка, знаходимо символічне місце. Тут починається Десна. У нас вона закінчується. З України не треба воювати. Нам там робити нічого совершенно. Ну, якщо не попросять, в кавичках, то, мабуть, прийдеться, що робити. Раз люди не розуміють добрих слов, значить, що-то прийдеться. У селі, яке так і називається Десна, усі в курсі української політики. У всякому випадку, їм так здається. А у вас же є цей такий, як він там? Азот или как? Не, как этот взвод-то называется у вас там? Лишенко или как его там? А-а-а. Или Лешко, как правильно-то? Вот это тот же самый бендеровец. Кто сейчас у власти в Киеве? У вас бендеровец. Отак і тече наша розмова. Цитата за цитатою з російських телепередач. До України ж вам ж не поїхати, зразу ж арестують, или що там зробити. Чому ви думаєте, що вас арестують?
а я телевізор смотрю. Слово за слово. Я русский, Путін і там все. І все зводиться до вічного. Хахли, все він взяли хахли. А що таке москаль? Ну москаль не москаль, ну і що? Зараз, правда, по російському телебаченню вже мало показують про Україну. Частіше про Сирію, але ворог і там для росіян один. Винні імперіалісти, сказав би Ленін на початку 20-го століття. Так він говорить на Красній площі і на початку 21-го. Треба укоротити Америку. Де у Москві можна прочитати українські книжки і газети. Будемо шукати і проведемо експеримент. Бібліотека української літератури у Москві єдина на всю велику Росію і єдина з російських бібліотек, яка потрапила під приціл ФСБ. Можливо, ісходя із названня у людей складається мнення, що це якийсь оплот русофобії в Росії. Вилучили 7 творів Павличка і навіть дитячий журнал «Барвінок», а ще книжку Корчинського. І це якраз ті книги, які я побачила, що підброшені. Директора бібліотеки росіянку Наталю Шаріну затримали і відправили під домашній арешт. Бібліотека утримується за рахунок московського бюджету. Як кажуть, той, хто платить, той і замовляє музику. Тут немає свіжих українських газет. Не про те розповідають. Періодика, на жаль, не надходить оперативно, і все це не так просто зараз. А це вже Арбат, український культурний центр. Заходимо, як звичайні українці, які скучили за батьківщиною. А чи можемо періодику почитати українського? А що це таке? Оце так. Все було б добре. Увага! Центр – це власність України. Підпорядковується Держуправлінню справами президента. А Жадан є у вас? Ні, чекаємо на цьому тижні. Це ми вже вирішили піти до книгарні при Українському культурному центрі. Полиці напівпорожні. У кому ви вигідні? Дві митниці і така далечина. Трійка топ-продажів. Іван Кутляревський, Ліна Костенко, Сергій Жадан. Вугленьку, а на закупку грошей не буде. Тобто приходять люди, замовляють, так? Да? Чому ви дивитесь? За 15 років тут просто намолене місце. Колись презентабельний магазин української книги тепер схожий на комору. Ось бачите, кулінарія, антикваріат. Тут якраз і була книгарня. Її Україна здала в оренду, щоб заробити. І чи винна тут російська пропаганда? Але найдивніше було далі. Журналістам з України вхід фактично на українську територію виявився забороненим. Після тижневої переписки ця СМС – єдина відповідь від Українського культурного центру. Дивіться, щомісячний план заходів. Чи це гідна відповідь російській пропаганді? І чи на це ми розраховуємо, оплачуючи діяльність культурного центру своїми податками? Це він сьогодні чи не найголовніший ворог всього українського, депутат районного масштабу, який написав скаргу на бібліотеку, який увірвався до Українського культурного центру. Є підозрення, що щось там нечисто. А ще написав кляузи на українських артистів Аду Роговцеву і Володимира Зеленського. Є актери, діятелі іскусства, які виступають і на Україні, і в Росії, і ну, не лезуть в політику, тому що займаються своїм ділом, іскусством. К ним питань немає. Ну, Ларак, наприклад. Ми подаємо його інтерв'ю лише для того, аби зрозуміти увесь масштаб російського мракобісця. Дитячий журнал «Барвінок» вроді як було написано про те, що російська армія якоби воює проти України на Донбасі, то, що там російська пуля якась там в кого-то летіла. Барвінки? Ну, щось, по-моєму, да, таке було. Але є інші росіяни. Ці строки буде горько і больно читати моїй матері. От меня отвернуться много друзей и знакомых. Те, кто вслед называли меня сейчас нацпредателем. Андрей Орловчий, просто Орлуша. Я прогрыз свою клетку, покинул родной зверинец. Я свободно дышу, говоря российскую мову. Знаете все, друзья и враги, что я українець. Його вірші читає Михайло Єфремов. У мене це зварок. Їх спільний проект «Господин хороший» скоро приїде в Одесу і Київ. Ну що, пора. Пора. Я політичний українець, сказав. Тобто це не етнічний. Вірш про українця не залишився непоміченим. Ну і вали собі в свою Україну. Давай
ти не Орлуша, ти хахлуша. Ну, то есть, вот эти жорстко, з матом. Телевізор Орлуши мовчить уже рік. Приклеїв плакат моїх любимих исполнителей з групи Дорс. Вот моя російська телевідня. Як летить чорнобривці, погляд. І все ж, з телеекрану інколи не лише погане про Україну. Звучать українські пісні, українські ресторани не те, що не порожні, а переповнені. Це, наприклад, просто під стінами Кремля. Правда, на виході можуть нагадати про Крим наш і що Маріуполь візьмем, такий московський мікс. Але чим далі від ресторану, тим більше занурюєшся у дійсність. Приходить ціла група, чоловік 8, а за ними маски шоу із автоматами, на них панчохи чорні на голови надіті. Прийшли і кажуть обшук. Семененко – один з активістів української діаспори. З моїх, ну так би мовити, колег по громадській діяльності закочують очі до неба і кажуть, час такий, і нам треба залізти, мовчки сидіти і ні пари з уст. Я сприймаю це як якусь істерику. Тобто, мені здається, що вже всім зрозуміло, що та політика, яка проводилася по відношенню до України, вона абсолютно помилкова. Жодного автора української художньої літератури. Зате цілі полиці про Новоросію, про те, який поганий Майдан, і, звичайно, про Бандеру у викладі російських псевдоісториків. Ну, наприклад, цитата. «Западна Україна хоче бути Галіцією, но не хоче бути Україною». Московський книжковий магазин. Тут ви побачите і Азарова, і навіть самозванця Губарєва – письменники. Бабушка, ні, зараз. Жадан. Також немає, як і книжок Куркова. Ще недавно його твори продавалися в Росії найкраще з усіх українських авторів. Коли, скажімо, Амфора після моєго відсутності 18-місячного на російському ринку хотіла мене здавати, вирішили здавати, то їм дзвонили і не советували цього робити. Щоб за Сирію все одно не забували про главного врага. Главный враг у нас, конечно, Украина и все, что с ней связано. Бандеровские литература, детский журнал и так далее. Это такое, нельзя оставлять Украину, все-таки нужно дрова подбрасывать. Цей росіянин не витримав, хоча мав солідну посаду в газеті «Московський комсомолець». І таких, як він, в Росії багато. Просто їдуть з країни. Я освобождається окошечко, Сочи йдемо. Согласна списка, да? А вони не їдуть. Так виглядає консульство України перед своїм відкриттям кожного ранку. Хочемо трошки попрацювати. 2,5 мільйони громадян України, які живуть і працюють в Росії. Продляю паспорт заграничний. Откуда ви? Із Донецька. Майже мільйон українців вважаються біженцями. Вони приїхали з Донбасу. Якраз вони трохи потроху повертаються. Люди поступово повертаються на територію України, на підконтрольну саме українській владі. Люди повертаються із Ростовської області, із Москви, із Петербургу і з інших міст. Хочу передати своїй сім'ї в Луцьку. Дуже сумую з вами. Я б хотіла з радістю приїхати. Жаль, що зараз складніше стало доїжджати додому. Москва-Київ від'їжджає з московського перону. Москву переповнений, назад напівпорожній. Після 5 днів відрядження зрозуміла одне. Ми наче так близько, ну що там, 1000 кілометрів між Москвою і Києвом, а насправді ми вже так далеко. До побачення, Москва. Доброго ранку, Київ. Факти тижня. На цьому у нас все. Розвиток подій дивіться завтра у фактах. А факти тижня вийдуть до вас наступної неділі. До побачення.